Всім привіт, друзі, я Тарік і це моє нове відео. Давайте перед початком відео поставимо великий палець вверх і підпишемось на мій канал. Коротше, тільки що я ходив в магазин, купив я, коротше, тут 20 упаковок сирників і рибу. Сьогодні буде таке незвичайне відео, сьогодні я хочу запекти рибу на сирниках, так що, то капець. Народ, взяв я ще, коротше, рибу, зараз я її поставлю розморожувати, тому що вона заморожена. І далі буду робити одну конструкцію сирників. Ну, зараз ви все побачите, я вам зараз все покажу, як буде виглядати конструкція. От, так що дивимося. Коротше, народ, з тих всіх сирників, які в мене є, я маю скрутити, коротше, нитками от такі штучки. Смажити рибу на сирниках. Все, коротше, риба запеклася. О. Лайфхак працює, спосіб працює. Можна так запекати рибу спокійно.